Чисельні кульові поранення отримали і п'ятеро кіровоградських бійців внутрішніх військ. Двоє з них у важкому стані в лікарні, ще семеро у полоні, доля одного невідома. І голова облдержадміністрації Андрій Ніколаєнко висловив співчуття з приводу загибелі на Майдані активного громадського діяча з Бобринця Віктора Чмеленка. Цитую: «Глибоко сумую з приводу загибелі на Майдані Віктора Чмеленка. Він був відкритою людиною, людиною, яка завжди прагнула справедливості. Він був справжнім хліборобом, який вболівав за Бобринецький район, за майбутнє рідної землі. Активна громадянська позиція Віктора заслуговувала на повагу. Його ім'я, його добрі справи завжди будуть в зірці. Цим для нас. Висловлюю щирі співчуття рідним, близьким та друзям Віктора Чмеленка». Кінець цитати. Також губернатор звернувся до жителів області. Дорогі жителі області, за останні дні жертвами громадянського протистояння стало чимало українців. Серед них є і жителі нашої області. Це величезна трагедія. Зараз найперше, що кожен із нас має зробити у міру своїх можливостей і сил, не допустити збільшення кількості жертв. Життя кожного українця, зокрема кожного жителя нашого регіону, є для нас найвищою цінністю. Не влада, не політичні амбіції, а саме людське життя. Будьмо мудрими. Голова обласної державної адміністрації Андрій Ніколаєнко.